Днями відбулися інформаційні збори з питань створення ОСББ мешканців багатоквартирних будинків по вулицях Івана Парканія та Грушевського, що у Мукачеві. Люди кажуть, зрозуміли, що житлову справу потрібно брати у свої руки, але створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – завдання непросте. У нас є дуже прекрасний двір, і ми цей двір хочемо, щоб він у нас був чистий, охайний, щоб наші дітки могли у чистому дворі гратися, і якби наша ця територія якби рахувалася трішечки якби наша. Подальші кроки щодо створення ОСББ мешканці будинків обговорювали з начальницею відділу експлуатації житлового фонду управління міського господарства. Це є програма, яка називається такими простими словами «Теплий дім», де держава компенсовує 40% на матеріали, на заходи з енергомодернізації. Тобто утеплення, що стосується утеплення будинків. Ремонт даху, утеплення під'їздів, утеплення підвалів, утеплення фасаду. Держава компенсує 40% на матеріали. Люди кажуть, плани щодо створення ОСББ поки тільки на стадії розгляду. Нині отримали відповіді на питання, які найбільше турбували, і вже найближчим часом збиратимуться знову для прийняття остаточного рішення. Житловий фонд міста потребує змін та серйозних кроків, тому створення ОСББ жителі розглядають як шанс на покращення умов.